Hi, everybody. I'm excited to be here. I can't wait to talk to you. I want to support the people in Ukraine. So this is exciting for me. Всім привіт. Я хочу підтримати Україну. Це для мене дуже круто. Мене звати Дейт. Я дуже хочу з вами поговорити. Ось там, де базове значення, це, в принципі, якби наше життя по дефолту. І коли речі, ситуації трапляються з нами в житті, у нас з'являються різні емоції, і вони наростають поступово. І коли ми отримуємо якісь небезпеки в житті, то у нас ми можемо або тікати, або боротися з цією небезпекою. У нас працюють механізми в тілі. Якщо небезпека ще більша, у нас і емоції стають ще більші, такі як паніка, або лють, або великий такий страх, там, терор. Якщо ми в обставинах, коли ми не можемо втікти від небезпеки і боротися з небезпекою, залишається один єдиний варіант – це завмирання. І ви можете бачити на слайді, які почуття ми відчуваємо, коли ми в цьому режимі завмирання. І після того, коли ця ситуація закінчилася, ситуація небезпеки, наприклад, якщо це був обстріл, він закінчився, наша нервова система по замовчуванню хоче повернутися до нашого нормального існування. І ось саме в цей момент, коли наша нервова система, коли наше тіло хоче повернутися до нормального існування, ми можемо відчувати ці симптоми посттравматичного синдрому. І тому, коли ми будемо якби тільки повертатися до нашого нормального життя, як тільки ми будемо починати відчувати цей посттравматичний синдром, наше тіло хоче повернутися до того, яким воно було перед тим, як ця подія сталася з нами. І в цей момент наша українська культура може зіштовхнутися з труднощами. Ось подивіться, коли ми виходимо в цей момент, що я можу, але для того, щоб повернутися, у нас спрацьовують знову ці емоції, процеси, які нервова система активує. І процеси, з якими, які відбуваються в нашому тілі, в нашій нервовій системі, те, що ми блукаємо по такій якби хвилі, що в нас ніяких почуттів, ми просто якби їх заглушуємо і просто треба. І те, що нас переповнюють почуття, багато почуттів, ми по таким хвилям подорожуємо наш організм. І в цілому емоції, які ми відчуваємо, коли ми в цьому режимі завмирання, ось ці, які зараз показує Дейт, внутрішня агресія. І коли ми йдемо якби вниз по цій лінії, емоції, які з'являються в нас, ось зовнішня агресія, ось ці емоції, можливо. І ось на цій лінії, яку показує Дейт, багато людей застряють в процесі свого відновлення, свого повернення до нормального стану організму, нервової системи. І ось це те, з чим може зіштовхнутися наша нація в подальшому. І, в принципі, зараз теж, коли люди будуть відчувати ці переповнюючі почуття, зовнішня агресія, для того, щоб їх подавити, можуть вдаватися в алкоголь, в наркотики, для того, щоб було це оніміння цих почуттів і повернутися до цього розділу, де ви бачите ніяких почуттів. І ось саме тут ми повинні допомогти один одному. Тому якщо у вас є друзі або родичі, які якраз проходять через ці процеси сильно переповнюючих емоцій, які показує зараз Дейт на слайді. І в ідеалі, так як ми можемо допомогти, це тримати себе в стані психологічної стабільності і здоров'я, що в комунікації з ними вони не затягнуть нас також туди, що ми будемо тримати себе комфортно, сильно відчувати. І якщо ви також бачите когось, хто вживає алкоголь або наркотики, щоб теж ці емоції заглушити, то, звісно, ми теж хочемо допомогти нашим близьким і рідним. І цей процес, який буде відбуватися, він, маю сказати, буде природній в тому плані, що
так просто працює наша нервова система. Якщо люди не мають знань, не готові, як з цим справлятися, то буде ось таке відбуватися. Але ми можемо всі працювати разом і підтримувати один одного, щоб допомогти пройти через цей шлях. І в тому, що я ділюся з вами, не обов'язково потрібен терапевт, професіонал в цьому процесі. Потрібна людина, якій ви довіряєте і яка любить вас, яка хоче вам допомогти. Це все, що потрібно для цього. Тобто, наприклад, подружні пари можуть допомагати один одному пройти через ці процеси. Батьки можуть допомогти дітям через ці процеси пройти. І також побратими, військові, які присутні на цій сесії, можуть допомагати один одному пройти через ці процеси, через які вони проходять. Що я бачив з військовими по всьому світу, з якими я працював, у них є певні моменти реакції завмирання, тому що це було корисно і необхідно для того, щоб бути якомога ефективними на полі бою і в битві. Так. Але коли вони повертаються додому і відчувають знову якби конект зі своєю родиною, сім'єю, друзями, відчувають любов, відчувають безпечне середовище, їх нервова система спускається ось туди, куди Девід показав. І ось що відбувається, вони переходять, вони починають відчувати ось ці переповнюючі почуття, тому що нервова система починає себе якби повернутися до нормального життя, хоче виліковуватись. Вони починають це відчувати і не хочуть виражати ці емоції до своїх рідних та близьких. І тому часто вони вживають, наприклад, алкоголь, щоб заглушити ці почуття. Тому, якщо у вас є брати, сестри, родичі, близькі, друзі, які зараз знаходяться в армії, то вам необхідно допомогти їм пройти через ці процеси. Це була перша частина реабілітації після травм. І, скоріше за все, більшість з вас будуть проходити через цей процес в тій чи іншій, в тому чи іншому ступені, в різних градаціях. Це мої фотографії з Лівану, коли я жив в Лівані під час війни. І там я відкрив для себе, що є друга частина реабілітаційного процесу. Нервова система не просто спускається до цього базового значення, яке було до подій. Нервова система починає якби аналізувати все, що трапилося, всі досвіди, все, що було, і знайти цьому якийсь сенс. І це означає те, що в якийсь момент нам необхідно буде пройти через переосмислення, скажімо, досвіду, який з нами стався, перетрансформації його на конструктивні і позитивні речі та емоції. І це називається посттравматичний розвиток. І це, по суті, буде переосмислення нашого досвіду для того, щоб стати краще як людина. Просто запам'ятайте ці чотири фрази. Точка трансформації Джо Діспенза, переосмислення досвіду, і точка нової перспективи від розчарування до еволюції, це Стівен Порджес. Тому, будь ласка, те, що вам буде корисно зробити в певний час, це коли ми пройдемо через все, що ми проходимо, переосмислити цей досвід, і це допоможе нам стати кращими людьми. Це, по суті, ось такий процес, через який ми проходимо вже зараз, який буде далі відбуватися з нами. І багато, і точніше, люди, які беруть на себе роль лідерства, це зазвичай актори, письменники, журналісти, волонтери, діячі культури, ті, хто будуть вести за собою нашу націю. На нас ця відповідальність переосмислити цей досвід і направити це на розвиток. І ось це висновок, який, скажімо, останні дослідження підтверджуються дійсно дослідженнями цю фразу, що пережити горе певним чином змушує людину стати іншою людиною, і що нова інша людина після цих всіх травматичних досвідів, вона буває кращою, краще, ніж була. Окей. Shush. Shush. So that's the ex-
That's the experience that your country and every one of you is going through. I've been through it many times, actually. Це зараз те, через що проходите ви і ваша країна, і я також свій час, коли я жив в зонах війни, через це проходив. Я вас розумію. So I want you to keep in the back of your mind that recovering from war has the possibility of going deeper into your own humanity. І просто хочу, щоб ви мали таку думку в голові, що процес реабілітації після війни має потенціал допомогти нам стати краще як люди. Now, one of the ways I helped cultures around the world do this is by going into their body and hacking their nervous system. І шлях, один з методів, яким я допомагав різним націям це пройти, це отримати доступ до нашого тіла і, скажімо, хакнути нашу нервову систему. And it's not so complicated to do because it's your nervous system, it's built into you. І це насправді не так складно, тому що це є вже в вас, це вже є в вашій нервовій системі, цей механізм вже вбудований в вас, він вже є. Роботи з людиною, у якої також був посттравматичний синдром, і ви просто побачите, як працює тіло. Просто, щоб ви знали, як це відбувається. І я зараз покажу вам це відео і прокоментую процеси, через які проходить ця людина. Ми активуємо його нервову систему, і ви побачите, як його тіло буде тремор відчувати, буде трястися. І цей шейкінг розпочнеться в ногах. І по своїй природі далі він розповсюджується на область паху і допоможе якби розслабити пах, і буде відбуватися там також. І як тільки пахова зона розслабилась, цей тремор розпочне далі подорожувати по спинному мозку, далі впродовж хребта. І ви можете бачити, що воно розповсюджується вверх по його спині, розслабляє шию, плечі. І все, що він робить, він просто лежить. Його нервова система сама робить всю роботу. І нервова система просто виводить його тіло з цього режиму завмирання і повертає тіло до життя, його нервову систему до життя. Позиція, яку ми покажемо вам сьогодні вправі, вам потрібно буде витягнути свою спину, і ми відкриємо ноги. І ця комбінація показує, якби дає інформацію тілу, це окей, я в безпеці. Ця людина покаже вам, як робити вправи. Ви будете лежати на спині і з'єднаєте свої ноги в позицію мотелика і розслабите свої коліна, щоб вони просто якби лягли. І потім просто піднімете пахову зону вверх, настільки вам комфортно, до рівня, який вам комфортно. І для багатьох, особливо військових, які мають сильне тіло, ви можете підняти своє тіло навіть вище, залишаючись, в принципі, лише на лопатках. Тобто ви можете бачити, що це тіло відкрите, розтягнуте, ось спина і ноги, і це дає сигнал тілу, що я в безпеці. І в такій позиції ви залишаєтесь буквально між 30 секундами однієї хвилини. І в цій позиції може бути так, що пахова область, вона може якби опускатися вниз вверх або трястися. І це індикатор того, що ми знаходимося навколо того паттерну тіла, коли воно було затиснуте і тримає той затиск. І ми починаємо якби цей паттерн розбивати потихеньку, цей великий затиск. Після цього ви опускаєте пах вниз, розслабите свої коліна буквально на хвилину. І потім, що потрібно буде робити з цієї позиції, буквально на 5 сантиметрів зводити свої коліна разом. І буквально ось коли ми на 5 сантиметрів якби звели коліна разом, 2 хвилини десь ми будемо від 2 до 5 хвилин. І, можливо, у вас буде такий ось тремор з'являтися в цей момент. І після тих 2 хвилин я попрошу ще на 5 сантиметрів підняти ноги разом, звести. І в тій позиції ми також побудемо буквально 2 хвилинки. І, можливо, тремор буде сильнішим. Потім я попрошу ще на 5 сантиметрів звести. І ви розвернете свої ступні так, щоб вони були плоскі на підлозі. І буквально на 5-7 сантиметрів розведемо їх одна від одної ноги.
і переконатися, що ваші відстань між колінами трішки ширша, ніж між ступнями. І в цій позиції у вас також може бути тремор. В декого з вас, можливо, вже одразу він почне свій шлях по спинному мозку, по спині вверху. І буквально десь через 20 хвилин ми зупинимо вправи. Для того, щоб зупинити тремор, потрібно просто випрямити ноги. І потім я попрошу вас сісти, просто обережно себе, якби так, скрутити в сторону, опиратися на свою руку, піднятися дуже обережно. І потім ви просто зробите гарний, спокійний вдох. So you see, we can access our own nervous system and use it to bring ourselves back out of the freeze response. Тобто ми легко можемо отримати доступ до нашої нервової системи і дозволити їй повернути нас назад з наших реакцій на травми і стрес. Це безпечно до того моменту, поки це якби не емоційно чи психологічно ви відчуваєте себе комфортно, що це не too much для вас, не дуже для вас. І якщо ви відчуваєте, що це вас дуже сильно емоційно або психологічно, скажімо, багато сильно для вас, тоді вам потрібен хтось, хто може бути з вами, щоб просто підтримати вас, потримати вас, бути з вами. Вам не обов'язково потрібен для цього професіонал, терапевт. Це можна робити з професіональною людиною, але не обов'язково. Це може бути просто ваша кохана людина, або ваш близький друг, або, знову ж таки, побратим на полі бою. І якщо також у вас, скажімо, є якісь фізичні пошкодження або якісь травми, можливо, вам потрібно бути. Тобто, якщо ви просто відчуваєте якийсь фізичний біль, то зупиніться. Можна робити самостійно, поки відчуваєте себе якби комфортно, нормально. Це не є проблема. Якщо робите перший раз, можливо, просто у вас буде бажання робити це з другом або з кимось, кого ви любите. Тобто, хтось перший робить вправи, а інша людина дивиться. Так, ви можете абсолютно говорити, за це відповідають різні відділи мозку, за механізм тремору і за те, що ми розмовляємо. І так, це корисно говорити з людиною під час того, як її нервова система просто робить свою роботу. Можна робити це з сім'єю, можна робити це з дітьми, можна це робити в такому веселому форматі, як грі. Це не має бути якби така серйозна терапія. Все, що ми робимо, і все, що буде відбуватися, наше тіло повертає себе до життя. Ось принцип, за яким ця техніка була створена. Коли людина в ситуації, наприклад, бомбардування або якоїсь так теж небезпечної ситуації, природня реакція нашого тіла – це ось так от зігнутися. І як мозок це зробив, які м'язи були використані так швидко, щоб, навіть не задумуючись, зробити цю реакцію, щоб захистити себе. І я вивчав цей рух в тілі, як він відбувається. І є спеціальний шаблон, паттерн м'язів, який підв'язується в мозку, щоб наше тіло якомога швидше провести це положення. І те, що я робив для того, щоб допомогти тілу вийти з цього паттерну, це якби випрямити, розтягнути своє тіло. І, в принципі, те, що частково буде робити і вправи.